Саме страшне на сьогоднішній день – це захворіти. Тому що такої послуги у самому місті, вона настільки зменшена, при тому, що це була одна з найкращих, так сказати, систем надання медичної послуги в області в мирний час. А на сьогоднішній день обладнання вивезено, медичний персонал залишився, коли там до тисячі кількість надходила, то сьогодні це там десятка-два в загальній кількості, якщо є, то й добре. Немає лабораторії, де здати можна аналіз крові, саме найпростіше. Це треба або в сусідню Каховку їхати, або ще далі туди, в Новотроїцьк. Відповідно, якщо це більш серйозна хвороба, то це треба їхати або в глибину далеко, або навіть у Сімферополь. А це документи, це кошти, це страховий там медичний цей полюс. Не всі на нього згоджуються. Тому в цьому плані, я ж кажу, найстрашніше це сьогодні захворіти на території. І ви знаєте, те, що здоров'я там не все добре, навіть населення залишилося десь п'ята частина, а кількість поховань на кладовищі практично не зменшилося. От як воно було там щоденно 4 чи 5 поховань, так вони отак і відбуваються в місті. Тобто люди вмирають, тому що стресова ситуація, яка там є, вона не може не відобразитися на здоров'ї. Намагалися ми якось переконати, що треба підтримувати цей зв'язок. З 1 червня перестали виплачувати і працівникам бюджетних установ, мається на увазі дошкільні заклади, шкільні, позашкільні, тим людям, які там залишилися, по лікарям в тому числі, в зв'язку з зупинкою, зупиненням виділення коштів на виплату підтримки простою цим людям, це ускладнило їхнє життя, і вони в певній мірі змушені приймати якісь рішення, якщо ти не пенсіонер. Добре, якщо ти пенсіонер, лікар, то тобі буде надходити пенсія української держави, зрозуміло. А коли ти ще такого певного віку, тебе є там діти, і тобі треба самому якось жити, то тоді є певна проблема. На сьогоднішній день, по моїм підрахункам, лікарів десь 15, медсестер до 10, якщо набереться. Знаю, що є там два терапевта, пульмонолог, травматолог є хірург. Це ж в основному, там же ж операцію вже практично не можна провести, тому що немає для цього умов. Це так, порадити, виписати рецепт, або порекомендувати поїхати в сусідню Каховку, де більше зосереджено медичного персоналу, або в Новотроїцьк, або в Генічів, Скадовськ, чи в Сімферополь. В основному, такий механізм. А я хочу сказати, що навіть люди прилаштувалися, я спілкувався з нею із літню людину, вона каже, ходимо по сусідству, робимо один одному уколи, які назначає лікар, тому що знайти медичну сестру, ще якщо це потребує там через певний період протягом доби, то це взагалі важко. Я вам не можу сказати, чи приїздять, бо скоріш за все, на початку війни, коли я так ще був, період там 4 місяці був вже в окупації, то приїздили, тоді було, так сказати, і обладнання, то я тоді мав інформацію, що приїздили. Були якісь там, десь рік тому назад, якісь показові, там дворазовий заїзд, нібито як профілактика, виїзд такий масовий, щоб перевірити людей, в основному тиск поміряти, там цукровий діабет, зазначити, порадити. Це були такі, показові виступи. Отакі були. На сьогоднішній день, я ж кажу, близькість лінії фронту, вона не дозволяє ні стаціонарно працювати таким там хірургічним якомусь відділенням, тим більше якісь там інші операції робити. Тому все це робиться в глибині тимчасово окупованої території.